Здравствуйте, ребята. Здравствуйте. Шоу Суслава. Хочешь подивитися, посвідчення водія, чи є водія, чи немає? Що ви порушуєте, скажіть, будь ласка? Що саме порушуєте? Статтю 18, пункт 3. Да. От тільки що зразу ви порушили. Я тільки підійшов і зразу порушили. А, порушили? Я що порушили? Ну, 18 частину 3? Так. Да. Ну там написано, що при зверненні до особи або коли особа звертається до вас, ви повинні представитися на вимогу, показати посвідчення. Ви цього не зробили чогось. А, це зразу порушили, так? Да? Ну, так написано в законі. Ви підійшли до мене і сказали, здравствуйте, ребята? Конечно. Да, а ви зразу кажете, поліцейський такий-то. А, і все, а я до вас говорю, не здоровиться, можу. Скажіть, будь ласка, своє прізвище. Офіцер поліції Шевченко. Як? Офіцер поліції Шевченко. Покажіть, будь ласка, посвідчення своє. Шевченко Віталій Володимирович, лейтенант поліції, інспектор управління поліції в місті Києві. Дійсно, до 3.3.2020, 00920, 00357. Це значок, так? Да? Це значок, так. Да. Ага. Віталій Володимирович, ви знаєте, що ви ще порушуєте один із пунктів? В темну пору доби стоїте на проїзній частині без вітроотражаючих жилетів. Це друге ваше порушення. Я почув вас. Ладно, давайте по справі. Да. По справі я хочу подивитися, чи в нього є взагалі посвідчення водія, щоб його відпустити. Понімаєте? Відповідна категорія. Я вже казав. Давайте спочатку. Мені, я так поняв, що говорили по телефону, що тут произошло. Тобто, це ви були по телефону? Да. Є стаття 35 закону України про нацполіцію, правильно? Да. Там є 9 причин для зупинки. Да. От. Яка причина водій для зупинки? Водій розвернувся через двойну суцільну. Угу. Добре. За чого ми його зупинили? Добре. Хотів перевірити посвідчення водія, яке він показав на свою камеру, і все. Угу. Я зрозумів. Нам скажіть, скажіть, будь ласка, це ваші слова чи це чим зафіксовано? Так як написано, опять же, в законі, в КУПАПі. Кодекс України про адміністративне правопорушення, там 251 стаття, якщо ви не знаєте, я вам скажу, да? Там написано, що будь-які фактичні дані, або покази свідків, або фотовідеофіксація. Будь-які фактичні дані, так. Да. Два інспектора бачили, як даний автомобіль. Дивіться, там написано будь-які фактичні дані. Ви хочете відео, я поняв, ви хочете відео. Ні, при чому тут будь-які фактичні дані, ви досліджувати будете. Ні, я вас запитую, у вас є якісь згідно 250? Свідків в мене нема. Дивіться, згідно 250. Ви не являєте свідком, ви не можете бути свідком. Він ваш рапорт, к сожалению, теж не може бути прийнятий. Ви не писали рапорт? Ні. А чого? Я не буду писати рапорт. Я напишу пояснення, як свідок. Будь-яка людина може бути свідком. А він уже є? Він є цей? Ви можете ознайомити з людиною згідно 251 статті? Тобто, от, наприклад, з поясненням? З поясненням, так. Ми надавали усні пояснення. Ну, дивіться, при чому тут усні? Усні пояснення людині, теж може бути. Дивіться, докази, людині повинні бути надані докази, так як прописано в КУПАПі. Хорошо, вони є? Будь-які фактичні дані є письмове? Пояснення. В усній формі. Ну, в усній формі не підходить. Він, він не може його прикріпити до справи, так сказати, оскаржити ваші дії. Пояснення в письменній формі. Кому? Та він не буде, він не хоче поки писати. Коли буде розглядатися справа, коли буде на нього виписуватися постанова, то тоді він надасть пояснення, він напише вам віддільний бланк і все як положено, і подасть. На даний час ви кажете, що він порушив. А чого я зразу за постанову? Ви знаєте статтю 22 КУПАПа? Так, да, звісно, знаю. А що там написано в 22? Камовозначність. Ну, і що ви зробите? Так, а чого ви зразу? Ні, що ви зробите? Я ж можу статті. Не виписувати дану. Ні, що ви зробите по 22 статті? Ви мене питаєте, ви знаєте? Я знаю, а ви знаєте? Так я можу... А що там написано в 22 статті? В смислі, що написано? Ну, що ви хочете водію сказати по 22 статті? Не під'явувати до відповідальності. А зробити що? Адміністративно. Ну, що зробити? Повідомлення. От, бачите, ви вже ошиблися, дивіться, ви вже ошиблися, тому що в 22 статті, яку ви мені кажете, там написано усне зауваження. Я не зобов'язаний йому постанову виписувати, що ви зараз за свою постанову? Я не за це говорю, дивіться, ви тільки що кажете про 22 статтю і опять же ви кажете про неї неправильно, тому що в 22 статті написано усне зауваження, а попередження виноситься в письмовій формі, згідно 25 статті, того ж самого КУПАПа. От бачите, ви, виходить, говорите і трошки, ну, не те, що не те. Потрібно. Я просто жду, щоб
мені пред'явив посвідчення. Дивіться, водія, він, давно, нього він не должен його пред'являти, тому свідомо, що немає дивіться, доказів ситуація, його правопорушення. Ви нічого не казали. Ситуація зайшла в тупік, тупік ілі ні? Да, так, я жду просто, щоб посвідчення водія, чи в нього воно є. Є у нього, то він же вам сказав, що є. То вам мало, мало того, що є. Слов мало, так. То дивіться, давайте почнемо з того, щоб закрити питання. У пункті 2.4 сказано, що він повинен пред'явити міліції, інспектору. Поліція здійснює контроль за дотриманням правил дорожнього руху. Ну нехай здійснює. Ну, що це закон... ви на ПДД звертаєтесь? На правду, ну, да. Закон, а закон України про дорожній рух. Що говорить? Що? А там, то, там теж написано, що міліція. Яка міліція? Така міліція. Ну, я не знаю, я просто не знаю, яка. Ну там написано так, міліції чи ні. Вже нема. От, нема. Ми може... то, от якщо нема, то тоді давайте з цього й почнемо. Ні, ну вони не поміняли. Правила дорожнього руху не поміняли. Правила не поміняли. Не поміняли. От закон ОРГ.ЮА, заходиш туди, написано, що я там знаю, працівник що міліції. Міліцію на поліцію не поміняли. Вот, я вот. Знаю. А ви говорите, навіть коли купляєш нову. Згідно, ви говорите, що він порушив. Ви говорите, згідно правил дорожнього руху. Правильно? Ви так говорите, так? От починається розмова. Згідно правил дорожнього руху. Пункт, наприклад, 2.1, там должен то-то-то-то, а в пункті 2.4... Я йому не казав 2.1. Ну то починається розговор з цього, наприклад. Ну, на основі чого ви просто документи? На основі чого ви просто та документи говорите? Поліція здійснює контроль за дотриманням правил дорожнього руху. Ні, вже конкретно до нього. До дотримання. Ну, ви підходите до водія і кажете, покажіть посвідчення. Да? А він каже, а чого я вам должен показувати? А ви кажете, ви що правила дорожнього руху. Ви ж не чули, як я до водія підійшов. Не чули? Ні, так я вас питаю, ви не кажете, ну скажіть. Ситуація така. Чому я зобов'язаний вам пояснити? Та тому, що ми так, громадяни. Ми... Я зобов'язаний вам пояснити, як я до водія підійшов. Де це написано? Де це написано? Тому що ми контролюємо вашу діяльність. Та контролюйте, я ж не спорю. Я що, стісняюсь, що ви мене знімаєте? Ні, така... Я не знімаю. Знімаєте там, откуда я тільки що приїхав, з окружної, розумієте, сюди приїхав. Я зрозумів. Я вас почув. Дивіться, опять же, дивіться, його слова проти ваших. Він каже, що в нього посвідчення є, а ви кажете, що він порушив. Тобто, щоб вийти на якісь однакові, щоб він вам їх показав, щоб ви його побачили, відповідно, ви повинні щось йому показати. Правильно? Що якісь йому докази правопорушення. Якщо от, він показав... У мене є свідок. Свідок є. Інспектор не будь-який може бути свідком. Інспектор не може бути понятим. Свідком може бути, так? Понятим. Хорошо, хай він буде. Хай він буде. Пишіть рапорт. І ну, там пояснення. Ви можете це саме в протокол. Ви можете в протокол його занести, так? Ні, звісно. Які протоколи? Ну, як свідка, ви говорите, він же свідком може бути. Я вам хочу сказати, що рапорт протокол. Протокол. Зараз протокол не складається. Ну, постанова, хорошо, постанову, протокол, різниці немає. Постанови свідок не пишеться. Абсурд. Ви проведете інспектора потім? А суд інспектор не викликається? Подождіть. А в постанові немає графи, де написано «до постанови додається»? До постанови додається, так. Що додається? Соответственно, що ви написали? Може пояснення додатися. Хорошо, воно буде додаватися, це пояснення його, так? Ну. І потім суддя... Так постанови вписується свідок, чи що? Що ви хочете доказати? Ні, туди вписується ж на основі чого ви вообще. Ви напишете відеокамера чи відеофайл, наприклад. Я ж кажу, правильно, а ви кажете, що взагалі нічого не пишете. Ні, в постанові не пишеться свідок, а долучається матеріал. Матеріал, звісно, звісно, так. Пише він так? Ну, пише, так. Все, питань нема, хай пише. Очікуємо. А чого у вас немає доказів? Ну, я маю на увазі фото-відеофіксації. Будь-які фішні дані. Ні, чого немає? Чого немає? Ні, я питаю взагалі, чого у вас немає? Нічого немає регістратора, чого немає? У мене оця камера висіла на дзеркалі. Вот. Так вона тобто, там є відео? Да, я знімаю постійно, я ж не прекращаю відео. Та це як він їхав, є у вас? Мене вночі воно постійно знімає. Постійно. Так, а чого... Можете з його відеореєстратором ознайомитися, в нього він був включений, і там на реєстраторі видно, його, як він... Чуєте, я не скрою. Ви ж хочете? Ви ж хотіли ознайомитися? Можете в нього попросити, він вам покаже. А ви хочете з нашим? Ви повинні ознайомитися. А ви хочете з моїм відео? Я хочу. З доказами. Ні, я хотів. Я і попросив. Возможно, я щось і нарушив. Я ж відео не хочу. Скажіть, хорошо, поки там пише, давайте по-друге поспілкуємося. Чого ви не хотіли показувати посвідчення? Чого ви стидаєтесь? Я не можу зрозуміти. Я не стидаюсь. А що случилось?
Ну, ви кричали. Ви розказували. А я стидаюсь, я почув вас. Ну, по телефону я це чув, як ви казали, що я не буду показувати. Я просто по телефону чув, як ви матами нас укривали. Звісно, звісно. Та я можу і зараз укрити, я не стесняюся цього. Тому що я вам це об'яснив по телефону, що ви вже загнали цю нову поліцію. Ви не розумієте, що ми її дуже сильно ждали. Тому що ми вже в течение 5-7 років займаємося тим, що контролюємо вашу діяльність. Не вашу, а предшественників ваших, гаїшників, яких розігнали, розумієте? І коли ми узнали, що буде виходити нова поліція з красивими лицами, з красивою формою і тому подобне, то що ми думали? Треба, щоб були правильні люди. Тільки ми ще думали, що там хоч трохи буде розуму, розумієте, і знання законів. Так. Що там хоч трошки буде. А цього не було. Люди, ви маєте в виду от этот вот крик? Ну, вот, когда вы кричали на меня, да, повысили голос, когда вы махали рукой, когда вы мне открыли двери. Мы видео снимали, да? Что вы это рассказываете? Махая рукой, еще чем-то махаю. Перед лицом, перед лицом. Перед лицом я махал? Да, это есть на видеокамере, вы же допустим знаете. У меня тоже есть на видео. Не, ну я тоже чую по телефону, что вы там просто... А вы чую по телефону, что я рукой махаю? Я говорю, чую по телефону, как вы кричали. Вы можете быть свидетелем в данной ситуации, что я махал рукой. Не переживайте, я буду. Я скажу, что по телефону. А ты ваш мониторинг, у вас конфликтная ситуация, почему не приезжаете? Моніторинг. А це не до мене питання. А ви не можете вызвати? А ви не можете вызвати моніторинг? Ні, не можу. Тобто, то, що, от дивіться, ваш, ви знаєте такого чоловіка, який Вдокімов Дмитрий, да? Завначальника патрульної поліції Києва, з Зазулі, правильно? Ми були ось у нього на прийомі буквально днів 5 назад. Вот. І ми про такі ситуації от якраз і розмовляли з ним. Розказували йому, що такі бувають ситуації, що людина просить, наприклад, службу моніторингу, повинен ли патрульний визивати? Він казав, да, він повинен. Повинен визивати. До нього звертайтеся, скажіть, що такий-то, такий-то екіпаж. Не визив. Та керівництво вам не... Вам, ну, одинаково. Визивайте. Да? Ви знаєте, що можна посвідчення, наприклад, тут ви теж його тільки що підняли, да, може, щоб мені видніше було. Ну, його можна фіксувати на відеокамеру. Знаєте, що можна? Знаєте, що можна фіксувати? Не зобов'язаний, я вам на відеокамеру предоставлю. Яким законом ви керуєтесь? Ви ознакомлюєтесь, а не на свою камеру. А яким законом що ви керуєтесь? Що значить, яким? Ну, от ви, ну, згідно закону, повинні служити згідно закону. Ваш кожний шаг... Де написано, що построєний? Я на відеокамеру должен показувати посвідчення? А де написано? Ви чуть-чуть потерялись. Я вам розказую. От ваша вам служба, ви послухайте. Дайте відповідь, будь ласка. Де написано, що я на відеокамеру? Подождіть, ну вам же розказують. Ну, послухайте. Ваша служба розписана по кожному шагу. Як ви повинні служити? Ви чуєте? Розписано, як ви повинні служити. Я вас почую. І ми все маємо право робити те, що нам не забороняється. Да. Понімаєте? А ви говорите, не можна там. Що не можна? Дивіться, ви знаєте цю людину? Яку? Я не буду ваше відео. Ну послухайте. Ну секунду послухайте. Ви просто послухайте. А наше мені це відео? От послухайте. Ну ви знаєте його? Дивіться, я мене запитую. Для общего развития, саморозвития. Это ж нічого. Ну, нет предела совершенства, верно? Слухайте. Наберіть, будь ласка, на телефон 54. Снимать полицейское удостоверение. От вас можно услышать? Можно? Ну, це з його слов. Ну, він ваш керівник, і він не ваш. Це з його слов. Я говорю, це ваш керівник. Да. Це з його слов. Тобто, виходить, ви своє керівництво не слухаєте. Ви що хочете? О, наводящі питання не треба мені задавати. Я на них відповідати не буду. Дивіться, є така от... Вопрос. Це не наводящий. Я поняв вас. Там була така людина, це ще відео не вийшло, але ви подивитесь. От. Така людина сиділа у вас там в управлінні патрульної поліції. Я не знаю, знаєте ви, не знаєте. Тобто він одразу не хотів показувати посвідчення, так як ви, ну ви подивитесь, якщо захочете. А потім, от, ми йому зробили такий воспитательний процес. Зараз вже таких слов. Тобто підходило до нього 4 чоловіка, і він всім витягував і його показував. І дивіться, як він показував. Один, другий, третій. Чому то він, коли до нього подійшов Вдокімов, якого ви не ставите ні в хрен взагалі, виходить, ви кажете, це його слова. Він до нього подійшов, сказав йому щось, і той нам показував посвідчення. Ви розумієте, ви хочете, щоб так робили, наприклад? Да, згідно чину, це ми не придумали. Ми не придумали. Ви скажіть так по-чесно, ви хоч один так автомобіль зловили? От чесно. А чим ми займаємося? Ви зловили так хоч один автомобіль? Звісно. Ну, так, дивіться, я вам скажу, коли ви заступали на службу, не хочете слухати. Послухайте, я тепер секунду скажу. Коли ви заступали на службу, бачите, Деканаїдзе, Згуладзе, Кирядзе, говорили, Авакови, так послухайте. Говорили, що ви не будете останавлювати без причини автомобіль. А тут ви кажете, що ви просто останавлюєте автомобіль для перевірки, а може бути, хтось щось угнав. Ну, давайте так, у нього є пісюн.
Есть писюн? Есть. Может, он, блядь, насильник? Давайте проверим. А, ви... я ну, понял ваше. Ну, а чего? Ну, давайте ваше... проверим. А ви кажете, що ми з вами співпрацювали. Ну, так а я? Що це за мова? Так, тому що, ребята, ну, якщо ви так будете займатися отакою фігньою, от реально, отакою фігньою ви будете займатися, не будете показувати посвідчення, будете лізти в машину відкривати, не будете давати закривати. Не треба так робити, розумієте? Ну, ви так робили, ви так поступили. Ти написав? Ознакам. Ви так поступили. Так а що ознакам? Що дальніше діяти? Читайте. Та не треба, це в рамках чого ви його ознакомлюєте? Ось пояснення вас. Послухайте. Да, пояснення свідка. Це в рамках чого ви його ознакомлюєте? Як це в рамках? Ви почали розгляд справи? Згідно 278, 79, 80. Ви чуєте чи ні? Ні, ну давайте подальше. Якщо ви хочете составляти постанову, беріть постанову. Та мені постанова. Відкриваєте 278 статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ні, вони не наші. Ну а як? Вони не наші. Ну а як? Ви що думаєте, мені треба ж по закону за постанову? Да, якщо чесно, є. Я уверен, що він даже є. Я даже знаю 100%, що він у вас є. Я би це з вами і поспорив. Та давайте поспоримо, давайте. Я вам так скажу. Давайте посмотрим. На любій роботі, на любій роботі, на любій, любе предприятие, любе там, є в будь-якому случае. Счетчик. Об этом не говорять напряму. Но, якщо буде робити два чоловіка, і один буде робити 10 чогось, а цей буде робити 8, то повірте, цьому дадуть раз 1000 гривень премія, а цьому не дадуть премію. Вам що, даїшник? І в будь-якому... Та я вам говорю, що у вас я це вам є. Кажу, я що, даїшник? Ребята, є що куча в вайберах відписок із Дніпра писали. І не тільки з Дніпра, і в Києві. І ваш Зозуляндра, я думаю, ви це читали, цю переписку, правильно як було? Що Зозуляндра сказав, пакуємо всіх подряд. Було таке на Хрещатику? Читали? Тобто да, це ви хочете сказати, що це брехня, це неправда. Я не говорю, що це може бути не в вашій роті, не в вашому батальйоні, не в вашому там взводі, чи як у вас там називається, но все, що є, це 100%. І вас по головці не погладять, якщо у вас не буде, наприклад, там, за вашу зміну там, 10 постанов, я не говорю кількість, просто 7, 3, 5, ну вони повинні бути, по-любому. Повинні вони бути. Та, ну кому ви розказуєте? Ну, кому? Аби не було такого, то не забирали б машини, які стоять, понімаєте, не порушують правила дорожнього руху. Там, як стоять возле Верховної Ради під знаком, то їх ніхто не забирає. А коли от чоловіка, от цього іменно чоловіка, ну, забрали машину, його забрали в райвідділ, а машину забрали, яка стояла просто так припаркована, без знаку, без нічого. Чотири полоси було. Старий приїхав екіпаж, вони уїхали, і його забрали. Он в духу попав гривень. За просто так. За то, что просто надо было забрать. Кстати, эти ребята сказали, много, что это не имели права. Они говорят, не имели права. Так это вот. А потом приходишь к вам в УПП, заходишь, там сидит такой, да, Укрспецресурс від МВС. И каже, а я до МВС никакого дела не маю вообще. А я вот тут сижу. Ну, название почему-то МВС стоит. И каже, а пофиг, есть, например, 265-2, по якій вы забираете. Там написано, что в трехденный термин надо вернуть автомобиль безкоштовно. Безкоштовно. А він, падло, каже... Постанова Кабміна 1102, Юлька ще сучка підписала, розумієш, як була? 1102. А там написано, що ніфіга, зразу з першого дня треба считати. І він сидить і каже, а я считаю зразу з першого. От постанова Кабміна, а то, що ви забираєте по 265-2, значить, відповідно, і по ній треба далі розглядати, це нікого не колише. І все, і приходять і такі лошари, розумієш, заходять туди отако толпою, приходять і платять, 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 ви ганяєте, вони платять цим всім. Вишестоящим іде от Катік, і ви думаєте, що ви щось там робите. Понімаєте? Вашими руками, реально. А треба вже закінчувати, треба якось по закону. Подошли, спросили, є, нема. Зараз от ви тут стоїте вже реально часа півтора. Мінімум, а то й більше. І відбувається дуже багато чого інтересного, дуже. Я не думаю, що от, цього людини цієї подивитися тільки посвідчення, понімаєш? А десь комусь треба допомога, реально допомога. Я навіть у вашій присутності дивлюсь посвідчення. Документ про реєстрацію транспортного засобу і відпускають. Я не розумію, у вас фетиш якийсь на це чи що? Немає фетиша, не дай Бог машина угнана. Та я вам говорю, що не угнана. А, ви? Ну пробийте її, візьміть, пробийте. Ну так а в чому вопрос? По відношенню до цієї машини. А чого ви не пробили? Ну пробійте її. Я пробив.